Європейську моду визначав вплив тієї чи іншої країни на міжнародній арені. Тому впливові європейські монархи ставали законодавцями мод. На початку 19 століття Західний світ звик до провідної ролі Франції у цій сфері. Проте поразка Наполеона та крах його імперії докорінно змінили ситуацію. Несподівано ініціативу перехопили Австрія та Німеччина. Новий стиль, названий Бідермайером за літературним псевдонімом німецького поета пародійних віршів Людвіга Айхротта, фактично співіснував з романтизмом. Бідермайер як стиль асоціювався передусім з практичністю, функціональністю, комфортом. Проте ці поняття найменше стосували жіночої моди загалом та вечірніх суконь, зокрема. І хоча жінкам не доводилось носити складних каркасних конструкцій, а довжина плаття відкривала щиколотки, що значно полегшувало рухи жінки, все ж талія безжально стягувалась корсетом. Характерні елементи стилю, відображені невідомим художником, у жіночому портреті першої третини 19 століття з фондів Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Рукав плаття складається з двох частин – внутрішньої, підбитою ватою або пухом, та зовнішньої, виготовленої з прозорої тканини, можливо, газу. Актуальним аксесуаром портретованої виглядає боа – хутряний шалик, довгий і вузький, як екзотична змія, що дала йому назву. Безумовно, найрозкішнішим елементом вбрання невідомої жінки є головний убір – червоний оксамитовий берет. З'явитись у ньому на балу було недоречним. Бали були гарною нагодою продемонструвати складну зачіску, доповнену коштовностями та квітами. А ось поява у береті на урочистих прийомах, виставках, театральних виставах віталась. Привілей носити боа та берети належав заміжнім жінкам. І якими б чудернацькими не здавались нам модні деталі Бідермайера, деякі з них повернулися у моду вже наприкінці 19 століття, про що свідчать жіночі портрети з музейної колекції.